сюрприз. І відкриваємо цей класний, крутий, яскравий, повен емоцій і задоволення для ваших дітей і для всіх, хто відвідує Барвінок, цей чудовий лабіринт. Для реабілітаційного центру Барвінок це дійсно велике свято. Діти, що тут займаються і проходять лікування, з нетерпінням чекали відкриття. Тож мали за честь перерізати стрічку і одразу випробувати інклюзивний ігровий лабіринт. Бо тут можна стрибати, з'їжджати, долати різні перешкоди. Це весело і цікаво. Навіть діти-колясочники можуть тут займатися. Всіх пацієнтів супроводжують досвідчені наставники. Вони контролюють і рухливість дітей, і вчасний відпочинок. Бо інклюзивний лабіринт це не просто забавка, це теж елемент реабілітації та соціалізації дітей із обмеженими можливостями. Сьогодні в нашому закладі невеличке свято, урочисте відкриття інклюзивного ігрового лабіринту, яке ми придбали за допомогою міжнародної організації ЮНІСЕФ, також за підтримки Асоціації міст України. Також вдалося нам придбати і обновити обладнання в залі лікувальної фізкультури. Це три велотренажера від самого маленького до найбільшого і дві багатофункціональні бігові доріжки. Всі ці засоби будуть створювати комфортні умови для перебування дітей в нашому закладі. Своїми силами ми зробили косметичний ремонт, обладнали сенсорну кімнату, зробили кімнату для відпочинку дітей. Тож хочу висловити слова щирої вдячності, в першу чергу, організації ЮНІСЕФ, Асоціації міст України, місцевій владі, також Центру соціальних служб за підтримку, допомогу, коригування деякі. Сенсорна кімната, що знаходиться поруч з лабіринтом, це окреме надбання закладу. Її обладнували власними силами. Як твердять спеціалісти, кімната викликає у їх маленьких пацієнтів захват. Вони, займаючись тут, радіють життю і насолоджуються. У нас є така сенсорна кімната, оснащена спеціальними світлодинамічними приладами, які проєктують спеціальні візерунки на стіну. Сенсорна кімната створена і для активізації, і для релаксації діток. Для активації у нас є окрема стіна, яка допомагає діткам і стимулювати м'язи, і вестибулярний апарат тренувати. У нас є зона для активного відпочинку, зона для релаксації, це і басейн з сухими кульками, і сухий душ. Всі меблі є безкаркасними, спеціально для того, щоб створити безпечний простір для дітей. Безкаркасні меблі для діток дуже важливі, особливо з дітей з розладами аутичного спектру, із спеціальними гранулами вони створюють ілюзію обіймів. Також у нас спеціально є зона із світловим столом-пісочницею. Це дуже незамінна річ для діток з органічним враженням головного мозку для стимуляції обох півкуль головного мозку, щоб вони брали компенсаторну функцію, і це покращує розвиток діток. Для дітей з підвищеною агресією, аутичними розладами, ДЦП, всім, кому не є протипоказано знаходитись в цій кімнаті, якщо немає епілептичних приступів. На відкриття інклюзивного ігрового лабіринту завітала заступник міського голови Тетяна Карло. Ознайомилась вона із іншими можливостями реабілітаційного центру. Адже тут дітки з особливими потребами можуть отримати широкий спектр послуг. Мені дуже приємно сьогодні побувати на відкритті чудового лабіринту і взагалі в чудовому закладі. Сьогодні з'явилася можливість за підтримки міського голови, за підтримки Черкаської районної адміністрації і завдяки виділеним коштам ЮНІСЕФ і Асоціації міст України. Ось чудовий лабіринт, і діти нашої громади матимуть можливість отримувати суперові класні реабілітаційні послуги. Це сприятиме їхньому покращенню самопочуття, позитиву, комфорту, тут буде дітям класно. І саме головне, що діти відчують себе потрібними, що вони не будуть відрізнятися від інших дітей. Тут доступність є і можливість поспілкуватися з однолітками. Тут надається психологічна допомога, медична допомога. І ось цей комплекс допомог, які можуть отримувати в цьому закладі, сприятиме, звичайно, в майбутньому, що ця дитина буде не просто якась не така, а вона буде платником податків і нормальним членом нашого суспільства. Це дуже важливо. Через те я хочу подякувати від всієї нашої команди і працівникам цього закладу, а всім батькам,
побажати успіхів і щоб їхні діти їх тільки радували. Разом з директором Барвінку Тетяна Анатоліївна оглянула й об'єкти закладу, що потребують термінового ремонту. Також визначились із можливостями покращення умов перебування тут маленьких пацієнтів. Зараз першочергове завдання – це відремонтувати дах. Кошти в заклада вже є. В найближчим часом, я думаю, що ми тут зробимо і ремонт інклюзивного туалету. Це дуже важливо, тому що це необхідність. Ну і будемо поступово робити якісь зміни на покращення цього закладу. У Барвінку діти не лише проходять реабілітацію через фізичні вправи, лікувальні та фізіотерапевтичні процедури. Тут у них дуже насичена і виховна програма. Педагоги закладу і свята для своїх відвідувачів організовують. Тут їм цікаво, весело, тут зустрічаються з друзями. Все це в комплексі допомагає дітям долати свої недуги. Батьки теж задоволені підтримкою, яку отримують у Барвінку. Ми дуже раді, що в свій час нам підказали звернутися в цей реабілітаційний центр. Реабілітаційний центр стоїть на достойному рівні реабілітації таких дітей. Тобто вони допомагають нам, батькам, правильно знайти підхід до своєї дитини. Всі вихователі закладу, педагоги знають, як правильно працювати з цими дітьми. І нас навчають, як це робити. Тому що колективна праця робить з наших дітей звичайних, як зараз прийнято називати, нормою. І сьогоднішнє свято – це підтвердження того, що цей заклад стоїть на рівні, на достойному, як я вже казала. Для наших дітей вони роблять неможливо в період війни. Просто неможливо. Ми в приємному шоці, що директор з відділом освіти роблять такі сюрпризи для наших дітей. Тому ми дуже, дуже раді, що ми тут. Як вам подобається тут? Дуже подобається нам. Ми ходимо вже давно. Років 5, мабуть, як не більше. І прогрес помітний? Звісно, прогрес є і все подобається нам. А сьогоднішнє свято як дитині вашій? Йому завжди подобаються всі свята, відходить з задоволенням великим. І сьогодні особливо, так? І сьогодні особливо, так. Центр реабілітації Барвінок – заклад дуже необхідний у сучасних умовах. Адже, як констатують лікарі, на жаль, все більше діток народжуються із якимись патологіями. Тож їм потрібна кваліфікована підтримка у такому закладі. У нас за минулий рік повний курс реабілітації – це 6 місяців, пройшло 164 дитини. Щоденна відвідуваність приблизно складає 15-20 дітей в день. Діти прийшли, отримали курс реабілітації, курс індивідуальний, в кожному своє, хто на фізичну реабілітацію, хто до вчителів-реабілітологів. 3-4-5 годин приблизно відвідування щоденно в нашому закладі. У нас організований підвіз дітей, машина їздить тяжко таких хворих дітей, підвозить сюди, проходять курс реабілітації, також відвозить додому. У нас і тимчасово переміщені з міста Сміли, і також з територіальних громад. Бивший Смілянський район, діти приходять, теж ми співпрацюємо з об'єднаними територіальними громадами. Всі послуги, абсолютно всі, у нас надаються безкоштовно, ніяких платниць, нічого такого немає, тож, можливо, хто не знає, що є такий центр, запрошуємо всіх, надамо консультацію. Раді бачити.